Ми у Львові біля високого замку. Це Лиса гора. А ми спробуємо обійти навколо високого замку. Такий лев'я. Туди далі починається парк знесіння. А парк Високий замок ліворуч. Жаровня на замку. Отже, як можна піднятися на Високий замок? Доріг є дуже багато. Ну, з цього місця навіть. О, до речі, бачите, на горі сам Високий замок. Ми піднімались на Високий замок, відео у нас є на каналі. Влітку минулого року, сьогодні ми не будемо підніматися, видно, люди піднімаються. Просто обійдемо по колу через парк. Отже, хто йде пішки, або на автомобілі, або на велосипеді, отут наліво є така доріжка серпантинна. Можна нею виїхати практично до вершини копця. До телерадіопередавального центру. Плюс одночасно можна підходити і справа дивитися на місто. Тут теж гарний вид на місто є. Звичайно, влітку міста не дуже буде видно, самі розумієте чому. Такі погодні умови. На деревах з'явиться листя. Знаєш, я ж так теж довго думав, варто, не варто тут йти. Може, треба було зачекати, щоб більше і підсохло, але вже почали йти, то трошки перейдемось, подивимось. Вважаючи, що це гора, тут ще лежить сніг. Місцями мокро, хоча в самому місті у Львові вже сухо. Так от, отут можна і підняти звідси, коли приїхали туристичним автобусом. Там зазвичай автобус зупиняється, і тут є зручний підйом. І ще є два варіанти підйому по сходах. По сходах, звичайно, вже пішки, там ні на велосипеді, ні на автомобілі не вийде. Звичайно, як тут сухо, набагато краще. І, зважаючи, теж ми по колу йдемо, то постійно дивлячись в інший бік, можна буде бачити якусь іншу частину міста. Буревій був, наламав дерев, тому що було кілька років тому, бачите, оце все, що залишилось, було набагато більше дерев. Звичайно, висаджують молоді дерева, але поки вони виростуть, і за той час починають перебирати ті всі старі дерева, що були поламані вітром. Слизько, мокро. Все як в горах, треба дочекатися погоди і тоді йти в гори. А внизу видно станцію Підзамче.
і навіть чути, як іде потяг. Станція під замче, видно місто. Вітер заважає. Потяг. Потяг пасажирський. Навіть зупинився на станції під замче, бачите? А далі Шевченківський район міста. Мазепи, промислово. Ну, фактично звідти, звідки ми піднімалися. Зараз скажу, влітку тут гарніше, тут зелено, тут сухо під ногами, ну, після дощу теж мокро. Але в тому, що зараз мокро, нічого дивного немає. Ясакі замок, ми знову ж таки обходимо навколо вершини. Внизу територію парку Високий замок. Зараз потяг далі обходимо далеку дорогу. Яка гарна картинка, так? Внизу вулиця Богдана Хмельницького, під замче. Далі Сімстрічі Львова видно. І район Сімстрічів, там де забудовано, так само добре видно, аж до тунельної все. Треба буде по можливості знову піднятися на Високий замок, показати вид з вершини, тож регулярно міняється вид. Щось нове побудують, одразу стає щось видно, або чогось стає вже не видно. Високий замок. Річка ціла тече. Але дивно, ми на північному схилі. Північний схил він до останнього залишається засніженим. Тому у Львові весна, майже літо, а тут досі лежить сніг. Болото під ногами. А тут видно забудову, як забудували район Підголоска, Варшавська. Можемо далі прогулюватися. Думаю, не буду тут знімати сьогодні, бо є ще плани пройтись. Ще кілька вулиць, центр міста, але вже раз сюди зайшли, то ще обійдемо по колу. Вишка, телерадіопередувальний центр. Ще один потяг їде внизу.
Може, якщо прийти влітку, міста не буде видно за листям. Ну, треба приходити або взимку, коли воно все ще замерзле. Або коли вже підсохло, але ще не мокро. А це знову район 70-річчя. А вище на підголоску нову будову видно. З іншого боку гори буде сухіше, бо там південь. Ну і ми підходимо до другого варіанту підйому на гору Високий замок вже, на вершину, на сам копець. Сходи. Вони зручні для тих, хто прийшов з вулиці Богдана Хмельницького. З боку вулиці Богдана Хмельницького, з площі Старий Ринок, піднімався Ужгородською сюди. То зручно буде оцими сходами підніматися, які ми з нас побачимо. Ліворуч вони будуть. Ми дійшли вже до ресторану Високий замок. Прямо в ресторан Високий замок. А нагору йдуть сходи. Так само є туалет і тривожна кнопка. Йдемо далі територію парку Високий замок. З такого ракурсу може сход найкраще буде видно. Stairway to Heaven. Телевізійна вишка. Справа тут будуть ще одні сходи, по яких можна спуститися вниз, або знову ж таки відповідно сюди піднятися. Це сходи Хресної дороги, це з вулиці Замкової, від залізниці, від Богдана Хмельницького можна піднятися і спуститись, буде двоє таких сходів. Одні тут, а другі трошки далі теж покажу. Сходи, відповідно, Хресна дорога. Місто видно знушки. План Хресної дороги. Тут одна зі станцій.
сьома станція, зокрема. Прямо там, де шлагбаум, це далі. Обходити навколо високого замку, ми туди підемо, але, напевно, вже в наступній серії. А донизу правіше можна спуститись на вулицю Хмельницького в районі площі Старий Ринок. Вулицею Ужгородською, наприклад, або до Меморіалу Небесної Сотні. Варіантів там багато. Одна станція хресної дороги. І тут знову ж таки можна в будь-який момент підходити і дивитися на місто. Небосхід, піднімаючись на саму вершину, поцікава частина міста Шевченківський район. То звідси прекрасний вид відкривається на нього. З високого замку так добре видно не буде. Тут воно все ближче, як на долоні. А це як Чорновола забудували. А тут ще будують. Спійнем ближче. Подивимось. О. Навіть би не впізнали, де то є, якби я так поставив на заставочку. А це майже під дубом. На Чорновола. О, і залізницю видно добре. Але перш скажу, що от ці сходи, це так само елемент хресної дороги. Спускається донизу. Тут видно, бачите, то Гайдамацька стоїть. У нас було недавно вулиці з Гайдамацькою відео. Гайдамацька стоїть. Іде потяг, це Хюндай навіть. Пощастило. Тривати час, ми бачимо зараз Хюндай. Який буде летіти в напрямку до Києва. Так, уважно дивимося, він проїде швидко. Такий сіренький. От він вже з'явився. Інтерсіті Львів-Київ. Це він перетнув вулицю проспект Чорновола. От палац Гната Хуткевича, прямо-прямо в кадрі. То пані тата цікавиться, де є палац, от він Hyundai біля нього саме проїхав. За Марстинівську перетнув. Тихенько йде так. Далі вже так добре не буде, його видно. Можливо, ще тут буде. А, там далі трамвай видно, до речі, на Підзамчому проїхав. А, тут нас ворота закривають. Не було видно його далі. Дирекція парку. Був час в дитинстві, хотів бути директором парку. Пацан побіг, та якби щось вкрав і тікає. В трусах. О, ми тут дійшли до того місця, де будують Мілтаун. Це все околі проспекту Чорновола. Така побова зараз. Камеру хитає в руках, не думайте, що то так воно. Сильний вітер. А от лівіше внизу форум, торговий центр і форум апартмент та висоточка на джерельній. Готель. Колишній готель Росія видно. Тепер власне. А, туди видно, бачите, там і Панча видно, і Варшавську видно.
Вітання пану Володі. Його рідний район побачили з висоти. Пан Орес, до речі, наш глядач, недавно нам написав в коментарі пропозицію, щоб ми високий замок піднялись, показали. Ну, на саму вершину не піднялись, бо таке відео є. Але тут окіл високого замку пройшлись. Хай спотіх іде. Могла б бути електричка з Рівного, але не видно, вантажний. Звичайно, алеї в парку треба оновити. Видно, що вони вже зовсім ледь-ледь живі. Далі хоч під ногами буде сухо, нарешті частина міста, частина гори, яка освітлюється сонцем. Вулиця Городоцька від близької до гори. Центр міста видно, город ліворуч. О, такий город. Історію грота напишу в описі, кому цікаво, можете почитати. В такому вітрі важко розказувати. Його відреставрували. Там, бачите, 15 серпня 1700.